У студії Мар'яна Басилига. Вітаю. У цьому випуску дивіться про таке. Отримати 14 послуг та оплатити їх. Центр з надання послуг у сфері державної реєстрації запрацював сьогодні в Івано-Франківську. Їх понад 700 по Україні. Працює кабінетна система. Двом активістам, що виступають проти забудови у межах вулиць хіміків тролейбусна в Івано-Франківську, погрожували. Наступного разу зустріч може бути зовсім іншими наслідками. Об'єднані територіальні громади Прикарпаття в новому році отримають більше коштів за рахунок податків з лісових земель. Ми віримо в те, що ці зміни дадуть можливість вдихнути життя в цій території. Центр з надання послуг у сфері державної реєстрації запрацював сьогодні в Івано-Франківську. Які послуги надаватимуть, знає Галина Марійчин. Ось так виглядає оновлене приміщення міського радцу. Саме тут знаходиться центр з надання послуг у сфері державної реєстрації. Першим його відкрили у Києві та почали впроваджувати по всій Україні. Open Space – це відкритий простір, коли люди можуть бачити через прозоре вікно, через прозорі двері, що відбувається безпосередньо у спеціаліста. Тому що нагадаю, що в відділах державної реєстрації актів цивільного стану, їх понад 700 по Україні, працює кабінетна система. Тобто спеціаліст закривається і там є можливість цукерки йому дати, хтось, можливо, гроші пропонує за те, щоб пришвидшити процедури видачі документів. Тут це стає абсолютно неможливо. Івано-Франківський центр – 14-й з відкритих в Україні. Open Space – офіс, де можна отримати 14 найбільш затребуваних послуг Міністерства юстиції, тих, з якими ви стикаєтесь щодня. Це реєстрація народження дитини, це реєстрація шлюбу, це отримання повторних документів, свідоцтво про народження чи свідоцтво про одруження. Це ті послуги, які користуються найбільш попитом українських громадян. Аби скористатися послугами центру, потрібно зробити наступне. Наприклад, якщо ви бажаєте отримати документ про укладення вашого шлюбу, якщо ви хочете отримати повторний документ про укладення вашого шлюбу, ви набираєте позицію видача повторного свідоцтва про шлюб. Відповідно, тут іде запит. Вам видають талончик з номером, відповідно, реєстратор приймає вас там. І тут на табло вибиває ваш номер чеку, і ви підходите туди до реєстратора, сідаєте і, відповідно, заповнюєте там заяву, оплачуєте державне мито на місці. Тут у нас є термінал, якщо ви бажаєте скористатися, і отримаєте собі повторний документ. Галина Марійчин, Ігор Попик, ЮА «Карпати». Представники Офісу радника з дотримання вимог приїхали в Україну з внутрішньою перевіркою Міжнародної фінансової корпорації. Про це йдеться у відповіді на запит на публічну інформацію за підписом менеджера зв'язків із громадськістю у ОВДВЛі «Україна» Надії Сухарник. У 2013 році Міжнародна фінансова корпорація надала позику групі компаній Goodwell, на той час Axon, до якої входить Goodwell Україна для розширеної діяльності в Україні та будівництва біогазових заводів у Польщі. МФК є акціонером нашої материнської компанії і, відповідно, має безпосереднє відношення до того, як ведеться виробництво. Саме тому представники Офісу омбудсмена приїхали на Україну. На сьогоднішній день ми вже повернули позику Міжнародній фінансовій корпорації. Представники САО приїжджали в Україну в рамках внутрішньої перевірки МФК. Нагадаємо, 22 серпня представники Міжнародної фінансової корпорації побували у селі Сівка-Войнилівська Кауського району, де поспілкувались із місцевою владою та громадою. Під час зустрічі вони побачили поля та ферму у сусідньому селі Лука. Скарги полягали в питаннях по водопостачанню, водозабезпеченню, з тим, що в людей рівень води в криницях знижується, що є підозри на забруднення на воду, що є неприємні запахи, що є питання щодо транспортування, шляхів транспортування і методів транспортування туш тварин. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». На дорозі Болехів-Козаківка частково відремонтували дорогу. Нагадаємо, вже декілька разів в Болехові мешканці сіл Тисів, Бубнище, Поляниця, Буковець, Козаківка та Сукіль перекривали дорогу з вимогами провести ремонт. До слова, цей маршрут має туристичне значення, адже веде дорога до державного ландшафтного парку «Скелі Довбуша». Що відремонтували та що планують робити далі, телефоном розповів сільський голова Тисова Володимир Савчук.
Пообіцяли два найгірші відрізки дороги в цьому році. Собівартість приблизно по 1,5 мільйона. 28 числа після обіду загнали техніку, 29 числа почали робити і закінчили. Це приблизно 300 метрів погонних шириною 6 метрів, капітальний ремонт. У нас закінчили і тоді одразу в сусідньому селі Поляниця також приблизно така сама квадратура була зроблена. Вчора вечором буквально техніка закінчила, то що пообіцяли зробити в цьому році. А надалі плануємо, і так було домовлено, що робиться весь проект на весь маршрут, робиться експертиза даного проекту, організовують тендер, знаходять виконавця робіт і вже з наступного року планують розпочати весь маршрут, робити капітальний ремонт. Двом активістам, що виступають проти забудови в межах вулиць Хіміків тролейбусна в Івано-Франківську, погрожували невідомі чоловіки. Про це вони сьогодні розповіли журналістам на прес-конференції. Докладніше у сюжеті. Активісти, що виступають проти забудови біля 24-ї школи, зібрали прес-конференцію, на якій повідомили, що 29 серпня двом із них погрожували. Сьогодні вони написали заяви до правоохоронних органів. Війшло двоє чоловіків, невідомих мені, спортивної статури, і погрожуючи фізичною розправою мене, моєї дружини і двох моїх дітей, вимагали від мене зупинити, заважати робити перешкоду будівництву. Ми звернулися у поліцію міста Івано-Франківськ, звернулися до прокурора нашого міста із заявою про погрозу вбивством. Тому що ми ці дії розцінюємо дуже серйозно, вважаючи на те, що особа, проводячи розмову з нами, наголосила неоднократно, що якщо ми не перестанемо активно цікавитись будівництвом на даній ділянці, то вважаючи, яких серйозних людей вони представляють, наступного разу зустріч може бути зовсім іншими наслідками. Також будівельна компанія «Вертикаль», каже Олексій Сибро, позивається із трьома активістами за коментарі у соцмережах. Не майнову компенсацію заподіяні шкоди, саме ІБК, на суму 100 тисяч. За що саме, по суті, це за мій коментар до поста в Фейсбуці. На самому будівельному майданчику роботи сьогодні проводяться. Ескаватор копає траншеї. Які роботи відбуваються на цій території, фірма-забудовник не коментує та просить надіслати запит. Міла щодня гуляє з дитиною на дитячому майданчику, що межує з будівельним. До робіт на останньому ставиться негативно. Багато будинків забудовано, немає свіжого повітря, немає зелені, немає де дітям гратися, важка техніка, крани. Це, звичайно ж, це небезпечно для дітей, плюс нова дорога, яка вже є фото, де розмило. Уже 2,5 місяці триває конфлікт жителів вулиці Хіміків тролейбусна проти будівництва 2 10-поверхівок будівельної компанії «Вертикаль» поблизу 24-ї школи. Люди хочуть бачити на цьому місці сквер. Аби вирішити це питання, активісти зустрічалися з представниками забудовника та міської ради, а також неодноразово перекривали дорогу. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Об'єднані територіальні громади Прикарпаття в новому році отримають більше коштів за рахунок податків з лісових земель. Це передбачено новими змінами в Податковому кодексі України. Більше розповість Каріна Борисевич. З нового року лісові господарства платитимуть податок за землю не лише державі. Ці кошти також надходитимуть й до бюджету об'єднаних громад, на територіях яких вони працюють. Таких в Івано-Франківській області 9, каже виконавчий директор Агенції розвитку Прикарпаття Максим Чопей. Цей законопроект дасть можливість цим територіям перестати бути такими депресивними, дотаційними, а дасть можливість їм розвиватись. Ми сподіваємося, що ці зміни будуть працювати. Ми віримо в те, що ці зміни дадуть можливість вдихнути життя в цій території, і це буде один з таких кроків, які суттєво покращать стан цих сільських громад, які зараз в нас мають великі площі, колосальний ресурс навколо себе, але, на жаль, не мають можливості розвивати і не отримують надходжень власний бюджет. Білоберізькій територіальній громаді, що на Верховинщині, такий дохід дозволить значно покращити інфраструктуру та якість життя селян, каже голова територіальної громади Дмитро Іванюк. Це є на сьогоднішній день дуже добре для місцевих громад, бо буде надходження, це можна вже не ходити жебраком по прошайбам.
Розбита дорога, це значить потрібно грейдера, потрібні паливо. Це вже ми маємо за що будемо закладати і утримувати дороги і розвивати інфраструктуру на наших територіях. Водночас народний депутат України Юрій Соловей вважає, що цей законопроект покращить економічний стан держави. За його словами, таким чином гірські території не відставатимуть у розвитку від рівнинних. Якщо ми порівняємо гірську громаду і порівняємо рівнинну громаду, то на рівнинній громаді за всі землі платиться земельний податок, в тому числі і сільськогосподарський. І до чого це призводило? Це призводило до нерівномірного розвитку гірських територій в порівнянні з сільськими територіями, тому що рівнинними. Тому що рівнинні території, які отримують земельний податок від абсолютно всіх земель, які знаходяться на їхній території, звичайно, отримують більші кошти, більші можливості для свого розвитку, ніж гірські території. І, звичайно, що цей дисбаланс треба було поправляти. Кріна Борисевич, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Велоподія «Критична маса» відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Такий захід зазвичай проводять в останню п'ятницю кожного місяця у більше ніж 300 містах по всьому світу. Метою події є популяризація велосипедів та боротьба за екологічно чистий транспорт. Старт о 19:30 біля міської ратуші. Маршрут учасники події визначать на місці. Івано-Франківський народний футбольний клуб «Ураган» поступився чемпіонам і володарям Кубку Франції команді «Юнайтед». Друга гра у рамках міжнародного турніру «Футзал Мастерс 2018» для нашої команди завершилася рахунком 1-2. Після перемоги над «Ураганом» французький чемпіон вийшов в лідери групи «Б», потіснивши українців на друге місце. Сьогодні наша команда зіграє з командою з Польщі. Турнір «Футзал Мастерс» стартував 28 серпня у Польщі та триватиме до 1 вересня. Його проводять вже вчетверте. Цьогоріч серед учасників – команди з Франції, Іспанії, Данії, Киргизстану, Польщі та України. Це поки всі новини. В студії працювала Мар'яна Басалига. Наступний підсумковий випуск новин дивіться о 20:40, а поки не перемикайте, далі також буде цікаво.